Програма «Політика UA» в ефірі. Я вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Гість нашого ефіру – народний депутат України Віктор Кривенко. Я вітаю вас в нашій студії. Отож, поговоримо, яким буде пленарний парламентський тиждень. Погоджувальна рада розставила головні політичні і законодавчі акценти. От як ви вважаєте, якою може бути робота, зважаючи на ті настрої, ті заяви, які були зроблені? Я думаю, що робота буде брухливою. Це фактично останній тиждень перед довгою перервою в засіданнях. На жаль, так побудована робота нашого парламенту, що ми підлаштовуємось під засідання парламентської асамблеї Ради Європи, бо дуже багато депутатів є делегатами цієї асамблеї, і це теж важливий фронт. Тут треба людям пояснювати, що це не є бажання депутатів. Ми для того спеціально і голосували за те, щоб були спарені тижні. У нас було два спарених тижні, зараз два спарених тижні, щоб ті дні, які мають бути відпрацьовані впродовж сесії, були відпрацьовані. І сьогодні тричі ми погоджували... делегуємо їх для того, щоб вони представляли інтереси України. Це так? Правильно, але при цьому, щоб це не йшло на шкоду процесу. А на шкоду процесу у нас йде те, що у нас занадто короткий робочий день. Знаєте, в Радянському Союзі був про це анекдот. І тому я ще 20 травня 2015 року разом з колегами зареєстрували законопроект 2915. Це колеги Вікторія Сюмар, Павло Кишкар, Андрій Вадатурський, Іван Крулько, це тобто Олексій Мушак, сили. Лубінець, так, Петро. Про те, щоб скасувати цю ганебну перерву з 12 до 12.30. Тобто два роки пройшло, як ми зареєстрували законопроект. Зараз нарешті до цього дійшли. Я хочу подякувати голові парламенту, що він так наполегливо на цьому наполягає. Чотири години ми не можемо відпрацювати без перерви. Тобто водій за кермом може проїхати 4 години, слюсар за верстатом може пропрацювати, а виявляється, ми не можемо пропрацювати. Тим паче, як у всіх парламентах всіх країн, ніхто ж не прив'язаний обов'язково сидіти в кріслі і заборонено вставати, можуть виходити депутати. І навіть сьогодні на Погоджувальній Раді я говорив, що взагалі нам треба починати в пленарні дні працювати з 9 ранку. Тобто насправді багато змін до законодавства, які потребують негайного реагування і по об'єднаним територіальним громадам, по спорту, по армії, по медицині, які не можуть потрапити до порядку денного. А коли потрапляють, ми не встигаємо їх проголосувати. Тут питання навіть не в тому, що ви не можете працювати 4 години, депутати не можуть насправді, проголосувати не можуть. Адже постанова лише про включення цього питання до порядку денного не набрала необхідної кількості голосів. Адже минулого тижня... От ви не слухаєте. Я ж вам кажу, що законопроект зареєстрований. Два роки назад він був зареєстрований. І для підвищення гарантованості проходження цього питання спікер зареєстрував ще один законопроект. Народні депутати, які два роки вимагають поставлення цього питання на голосування, говорять, так є законопроект, навіщо ще один включати, навіщо ще затягувати цей процес. І тому частина груп не голосували за включення, бо вже існує законопроект. Ну як, якщо одна група народних депутатів зареєструвала два роки тому? Це просто питання амбіцій, тобто нарешті достукалися, нарешті це рішення фактично може бути прийнятим. І тепер з'являється... Тобто проблема лише в цьому? Ні, проблема в тому, що є ряд народних депутатів, які розповідають, що ви знаєте, це такий психологічний страшний тиск, що треба все-таки ці півгодини, дві години попрацювали, треба півгодини перерви. Якби ці півгодини були, а потім вже ж не можуть зібратися з 12.30. Подивіться, яка низька статистика прийняття рішень після 12.30. Поки там 12.40, 12.45, хтось дає інтерв'ю в кулуарах. Тобто після перерви складно зібрати вже депутатів в залі. Якщо вони ще спочатку реєструються, то потім розходяться у своїх справах, забуваючи. І знову-таки, тут є об'єктивні речі, тобто бувають, хтось хворіє, буває хтось в офіційних відрядженнях представляє позицію України, але в більшості це просто питання неорганізованості. Тому, на мою думку, можна обговорювати, перше, треба обов'язково проголосувати це рішення на цьому тижні, і це буде великий крок в підняття нашої ефективності нашої діяльності. Друге, треба починати обговорювати скорочення перерви не дві години, а години. Буде достатньо перерви між 14 і 16 у вівторок і четвер, та яка між ранковим і вечірнім засіданням. І працювати з 9 ранку до 2 дня 5 годин, нічого страшного в цьому немає. І з 3 до 6
3 години. Ось нормальний 8-годинний робочий день. От, я думаю, що на якість прийняття рішень це не впливає. Загалом питання оптимізації роботи Верховної Ради, щоб вона нарешті стала ефективною, і підвищення інституційної спроможності парламенту – це питання, яке розглядається і в рамках місії Кокса в Верховній Раді. Тобто практично мова йде про реформу парламенту. Також ці питання чомусь прогальмовують, не знаходиться необхідної кількості голосів, аби провести ці питання через парламент, зокрема, і внести навіть до порядку денного складно. Так, ви праві. Наступне, що було сьогодні на Погоджувальній нараді, які питання я піднімав сьогодні. Це питання законопроекту 5693, це питання погашення заборгованості по зарплаті перед працівниками Південмаша. Ми маємо фактично одноденку, ми маємо жахливу ситуацію і загрозу втрати статусу ракетно-космічної держави. Ті напрацювання, які є по реформуванню, з якоїсь причини не впроваджуються в життя. Я їх сам бачив, приймав в частині напрацювання з них участь. І з листопада, грудня стоїть питання. Прийнято ряд рішень державних і вже є поступ в допомозі ракетно-космічній галузі. Але на сьогодні вкрай важливо прийняти закон 5693, там 95 мільйонів гривень заборгованість по зарплаті, бо люди звільняються, от, і частина з них... Тобто її потрібно реструктуризувати чи списати взагалі? Її потрібно заплатити, тому що власник, держава, неефективно керує своєю власністю. Люди не винні. Тобто або менеджмент поміняйте на цих підприємствах, або партнерів покличте, або зніміть ті обмеження, які ви наклали в їхній співпраці. Ви працюєте в бюджетному комітеті? І весь бюджетний комітет фактично одноголосно підтримав цей законопроект. Тобто сьогодні гроші є, щоб розрахуватися з боргами по зарплатам? Для шахтарів у нас гроші є, ми поважаємо шахтарську працю. Ну, ракетобудівники не менш важливі для держави. І те державна власність. Тобто ми не говоримо, що за приватного власника має держава заплатити якісь борги по зарплаті, або за приватизоване підприємство. А за державну власність, тобто якщо ви, як власник, взяли на себе відповідальність і кажете, я забороняю там, режимами по різними по РКРТ, співпрацю з такими-то державами. Я забороняю те-то робити. І у вас заборгованість по зарплаті. То хто винуватий? Винуватий власник в цьому відношенні. І те, що люди зараз не перекривають дороги навколо Дніпра, от, це теж питання, яке може вибухнути. Що ще сьогодні було? Ну, можливо, ще це питання і державних замовлень. Це питання державного оборонного замовлення, яке було провалене минулого року. Так, це питання, безумовно, ракетних технологій, тому що насправді виключно наша здатність на великій відстані доставати стратегічні об'єкти країни-агресора є передумовою відсутності конфлікту. Це дуже важливо розуміти, що 100 років тому Польща була великою військовою країною, повстала після там, з руїн імперії і повстала незалежною державою. Через 20 років, 2 тижні Польщі не стало, тому що коні вже не вирішували. Тоді Пілсудський Тухачевського переміг, інших перемагав 100 років тому, а в 39-му 2 тижні і все. Так і зараз танки не вирішують. От, танк живе 4 хвилини на полі бою, ефективність ракети 94%, вартість менше 1% від танку. Тобто виключно можливість нанесення асиметричної відповіді, високоточне цілеполягання і нормальне плече. Тобто, якщо ми втратимо ці підприємства, в основному Южмаш, на якому я відпрацював 5 років, якщо ми його втратимо... Тому то у вас і душа була із... Тому є і питання по електроенергії, і я розумію, що... Вашу ініціативу в комітеті підтримали, я так розумію, тепер потрібно, щоб вона прийшла. Щоб вона через... була поставлена на обговорення. Я це питання підняв і звернувся до першого віце-прем'єра Кубіва Степана Івановича. Він... Тобто уряд, в уряді також є розуміння? В уряді є розуміння, але в уряді є Міністерство фінансів, яке завжди каже, що грошей немає. От. Але для того у нас перший віце-прем'єр і не міністр фінансів. При тому, що ну, з міністром фінансів у нас багато дискусій, але при тому він і багато нормального робить. І Міністерство економіки все-таки повинно керувати розвитком економіки. Ніде главбух в нормальних компаніях не керує, при всій повазі до цієї професії. От, керують ті, хто займається стратегією, розвитком, плануванням на 3, на 5, на 10 років. А де гроші взяти? Позичити з обігових, з тумбочки дістати, ну, з рахунка зняти. Це вже питання. А в держсекторі у нас хто друга людина на будь-якому підприємстві? Начфін і главбух. Бо вони сидять зранку і ставлять галочки, кому сьогодні платить, бо вони не займаються розвитком. Не той, хто займається розвитком. Так у нас і Міністерство фінансів в 90-х роках стало головним. А це нонсенс, коли Начфін
командує стратегом, тим, хто має займатися. Міністерство економіки залишилося низькі зарплати, Мінфін собі їх підняв, фактично вдвічі забрав всі кадри собі. І 20 років Міністерство фінансів, яке живе виключно річним планом доходів і витрат бюджетом, яке не живе стратегією, будемо сподіватися, що командує Україною. Тому потрібні аргументи будуть знайдені і рішення буде ухвалено. Я так розумію, політична воля потрібна, щоб знайшлася ще для підтримки цього рішення. Безумовно. Тобто на сьогодні певна підтримка є. Ви розумієте, ми знаходимося постійно в виборі між злом і ще більшим злом. Тобто це неправильно от в такій формі дотаційно підтримувати державні підприємства. Але до цього особливо привела неправильно такі підприємства, які ключовими практично для флагманами. Тобто ви погоджуєтесь, що це неправильно, так? Ні, навпаки. Я кажу, це неправильно підтримувати таку форму державного підприємства. Ви кажете, особливо такі підприємства, які є флагманами. Я кажу, але такі підприємства, які є флагманами, треба підтримувати, тому що вони такі ситуації через державну політику. Тут я з вами цілком повністю підтримую. І виходить, що ситуація, що ми самі довели до цієї ситуації. Ми як українська держава, яка обрана українським народом. Тобто, бо він не ходив на вибори, бо він вибирав популістично в частині своїй. Частина людей усвідомлено вибрали, спасибі Боже. І тепер таке відчуття, що ці 7 тисяч людей, вони нікому не потрібні, одноденка. От, тому ми за це боремось і захищаємо. Що сьогодні ще важливо було піднято на засіданні уряду? Я сьогодні... Погоджування. Це вже коли я не представляв позицію бюджетного комітету, як заступник голови, я окремо попросив слово, коли вже народні депутати, які прийшли на погоджувальну, озвучили, бо це питання, скажімо, не стосується бюджетного комітету і включення до порядку денного. Я звернувся до голови Верховної Ради, тому що у лютому понад 300 депутатів в перший раз в історії підписали звернення по розслідуванню вбивства Чорновола Вячеслава Максимовича. Це наш рухівський лідер, але він є лідером і всіх українців, на нашу думку. І він не належить виключно народному руху України, бо це український герой. Ми отримали відписку від Генеральної прокуратури, що на теперішній час експертами там, Харківського науково-дослідного інституту судових експертиз розслідуються, проводяться експертизи 3 роки, як проводяться знову експертизи. Після перемоги Революції Гідності були скасовані ті нікчемні рішення судів, що це було ДТП випадкове на Бориспільській трасі, що ніяке не вбивство було Вячеслава Максимовича Чорновола, а просто випадкове ДТП. Тобто недолучені матеріали по добиванню кастетом, недолучені матеріали по подушкам безпеки в новій Тойоті, яких витягували, яких не було під час аварії. Я звернувся до голови Верховної Ради, що 3 роки, як скасовано рішення суду Бориспільського, і 21 травня 2014 року, майже 3 роки тому, почалося нове розслідування, і 3 роки, як вони проводять експертизи, і ми отримуємо, на жаль, такі відписки. Я розумію, що керівництво Генпрокуратури могло, коли пише відповідь, підписує відповіді, і не побачити, от і могли виконавці не акцентувати на цьому, що це в посерйозній справі відписка, але це, на мою думку, це ганьбить Генеральну прокуратуру. Я попросив Парубія Андрія Володимировича, щоб він взяв під особистий контроль, тому що це конституційна більшість звернулася до Генеральної прокуратури. І отримувати отакі відписки – це просто є ганебним. І пообіцяв взяти під свій контроль Андрій Володимирович. Ну, давайте тепер повернемося, які питання можуть бути актуальними протягом цього тижня і обговорюватися, і що може з'явитися в порядку денному, зважаючи саме на профіль вашої роботи, бюджетний комітет, і в рамках меморандуму МВФ зараз обговорюється питання меморандуму, який був підписаний між Україною, вважаю, і ті питання, які повинні з'явитися в рамках цього меморандуму, і можуть бути оформлені як законопроекти. Як ви вважаєте, наскільки важливо це зараз протягом цього тижня ухвалити ці документи, адже там також виставлені терміни? Я думаю, що уряд зробив велику помилку, що він не взяв представників від комітетів і не обговорював, не запросив їх і не обговорював з ними підписання меморандуму в тій редакції, в якій вони. Тобто ще не було широкого обговорення цього меморандуму попередньо перед підписанням? Хоча ми все-таки знаходимося в парламентсько-президентській країні. І зрозуміло, що уряд делегований, він має працювати, от як гілка влади окрема, але от в таких стратегічних речах все-таки треба дивитися на крок, на 2, на 3 вперед. І питання, починаючи від відтермінування відмови фактичного від запровадження експортно-кредитного агентства, яке треба для високотехнологічних наших галузей. Я 8 березня от в вихідний день був на Харківському авіазаводі. Прекрасний завод, є замовлення. От нормальний керівник новий з'явився, який воював, який фахівець, менеджер. Дайте йому експортне фінансування,
знаєте, кредит під гарантії держави, яка купить в нього літаки, так як це є в усьому світі. В Європі тільки в Албанії, Молдову і в Україні немає експортно-кредитного агентства. У всіх інших країнах Європи є, тому що воно треба високотехнічним галузям. А у нас, на жаль, продовжується експансія агросировинної такої парадигми. І от що у нас аграрна країна, що нам цього буде достатньо. Не буде достатньо. Не зможе така структура економіки прогодувати і дати якісне життя і такій кількості населення. Повертаючись до меморандуму, от ви сказали, що уряд повинен був все-таки порадитись і запросити до консультацій, проведення консультацій із парламентом. В якості парламентського контролю, як може бути це питання розглянуто, і чи не може стояти питання, що уряд не мав права цього робити без консультацій з урядом? Вони так само тут експлуатують. Ми на сьогодні живемо в політиці використання цієї технології, вибір між злом і ще більшим злом. Не між правильним шляхом і неправильним. Дій по закону. А отак от погано. Але дивіться, ну якщо ми цього не зробимо, може буде ще ж гірше. Тобто от зараз починати з цього піднімати галас, от вже ми будемо незрозумілі і на міжнародній арені. Тобто тепер буде робота проста. Вносять законопроекти, буде 226 голосів їхньої підтримки, буде прийнято рішення. От, була цікава дискусія, я був в одному експертному середовищі, не політичному, і вони говорять, ну зрозуміло, що це зміни до Конституції, але подивіться, все ж таки у нас частина депутатів не обрані з окупованих територій, от, і у нас чисельність, у нас немає фактично 30 депутатів. От, можливо, треба пропорційно зменшити і порог прийняття. От, я виступив проти цієї ініціативи. Тобто, це знову ми повертаємося до питань реформування парламенту і перегляду оптимізації роботи. Так. Інші експерти пропонували, що давайте в першому читанні простою більшістю голосувати, а вже затвердження в цілому законопроекту залишати на 226 голосів. Мотивувати ходити на роботу депутатів. Тобто, ти можеш не прийти, кворум буде менше. От, треба реформувати парламент, але зараз з тим кредитом довіри, який є, цього робити не вдасться. Я думаю, що цього робити не треба, тому що буде знову великий розбрат, як по закону про українську мову. Да? Три закони, патріоти знову між собою чваряться. Внесуться пропозиції про те, що давайте простою більшістю голосувати. Знову буде 5-7 груп, які будуть між собою сваритися. На цьому етапі ці речі не пройдуть. Тому треба приходити просто і якомога більше законопроєктів приймати в тому режимі, в якому хоча б зараз це можна зробити. Ну, але з'являться, як ви вважаєте, от питання, які стосуються пенсійної реформи, там визначені терміни, питання монетизації послуг. Я думаю, що на цьому... Питання ринку землі. Ну, зараз активно досить обговорюється, адже там виставлено квітень-травень, і практично це вже на межі. В квітні парламент, це останній пленарний тиждень, що з цим робити? І якщо не буде ухвалено, це означає, що наступного траншу Україні не бачити, і як це вплине загалом на бюджетну систему і на економіку України? 30 секунд відповідь. Я думаю, що не буде внесено цих законопроєктів зараз. Моє відчуття таке. А те, що почнеться з травня місяця, у уряду закінчується імунітет. От, у Народного руху дуже багато запитань до прем'єр-міністра. Я був зараз в наших південних областях, радився з членством нашим. То я не бачу на сьогодні жодної можливості підтримувати уряд. Я думаю, що це вже буде фактично в травні. Тобто до цього питання можуть повернутися? Ну, в п'ятницю почнеться, це вже таке накачування ситуації, але реально це буде в травні. Дякую, Віктор Кривенко, народний депутат України, був гостем нашого ефіру. Поговорили ми про перспективи пленарного тижня. Дякую всім, хто нас дивився. Дякую. До зустрічі. Бачення.